Глава 16 страта Сонце спускалося над Лисою Горою, і була гора оточена подвійним оточенням. Ковалерійська Алла вийшла до воріт міста і шлях для неї вже приготували. Піхотинці відтиснули людей каравани, що поспішали у місто на свято Пасхи з дороги. Алла першою підійшла до Лисої Гори і оточила її. Через деякий час прийшла друга когорта, піднялася на ярус вище і вінцем стала на горі. Потім двома ланцюгами підійшла кентурія Марка Крисобоя, а між цими ланцюгами під конвоєм таємної варти їхали на возі троє приречених з дошками на грудях. На кожній було написано, що це розбійник і заколотник. За цим возом рухалися інші. Вони везли стовпи з перехрестями мотузки, лопати, сокири, відра. На цих возах їхали шість катів, за ними верхи їхали Конторіон, Марк Рисобой, начальник храмової варти Єршалаїма і той самий чоловік у капюшоні, з яким мав коротку розмову пілат у темній кімнаті. Потім йшов ланцюг солдатів, а за ним біля двох тисяч цікавих, що не побоялися спеки і захотіли побачити видовище. Алла пропустила їх всіх у другий ярус, так що вони опинилися між піхотним оточенням зверху і кавалерійським внизу. Страту вони могли бачити тільки через ланцюг піхотинців. Сонце сідало. Пройшло вже три години від початку страти, але спека була неймовірна. Солдати потерпали від неї, проклинали розбійників і щиро бажали їм скорішої смерті. Побоювання прокуратора, що під час страти можуть виникнути негаразди, не справдилися. Ніхто не зробив спроби звільнити засуджених. Поступово юрба залишила гору, бо нічого цікавого у цій страті не було, а тім у місті вже готувалися до свята. На горі залишився лише один чоловік, але його ніхто не бачив він сидів не з того боку, де було добре видно, а з протилежного. Йому, очевидно, було достатньо бачити стовпи контуріона Марка, щоб уявляти, що відбувається. Він сидів четверту годину на камені, намагаючись бути непримітним. На початку страти він поводився зовсім інакше нагору найшов, а біг, як людина, яка спізнюється. Він зробив спробу прорватися через ланцюг оточення, і його вдарили тупим кінцем списа у груди. Він відскочив, скрикнувши, але не від болю, а звідчаю. Потім він побіг на другий бік гори, сподіваючись знайти щелину в оточенні. Та було вже пізно, кільце замкнулося. Інші спроби могли тільки привести до того, що його схопили б, а це ніяк не входило у плани чоловіка. Тепер він сидів і страждав, іноді говорив до себе, іноді хопався за ніж, іноді писав на пергаменті, що лежав на камені. Писав він, що вже сонце сідає. А смерті ще немає. Ще він, Левій Матвій, просить Бога подарувати Єшуа смерть. Відчя його посилювався, усвідомлення тієї помилки, яку він, Левій Матвій, зробив. Позавчора і Єшуа, і Леві гостили в одного городника у віфані неподалік від Єршалаїма. Зранку вони працювали на городі, увечері збиралися йти в Єршалаїм. але Єшуа сказав, що у нього невідкладна справа і пішов один полудні. Це і була, як вважав Леві, його помилка, навіщо б він відпустив Йошуа одного. Він іти ввечері не міг. На нього напала якась хвороба, наче все палало у ньому. Він впав і не міг встати до ранку. І хоча був дуже слабкий у п'ятницю, він пішов віршала їм, бо тяжкі передчуття мучили його. У місто він прийшов, коли вже пілат. Оголошував вирок, коли засуджених повели нагору, Левій був у юрбі і хотів дати знати Єшуа, що в ці хвилину він поруч з ним. Тут до нього прийшла проста, але геніальна думка солдати йшли не дуже щільним ланцюгом можна було прорватися, скочити на воза і вбити Єшуа, а потім, якщо вистачить часу, із себе, хоча власна доля його мало турбувала. Головне, позбавити страждань і Єшуа. Все було б добре, але Леві не мав ножа. Він повернувся у міста, зайшов у хлібну лавку, вкрав ножа, потім біг всю дорогу, але все рівно не встиг. Тому тепер він молився, щоб Єшуа помер. Коли молитві не допомогли, він почав проклинати Бога. На лису гору насунулася гроза. Леві замовчав, він не знав, чи принесе гроза, що накриєршала їм зміну в долю нещасного єшуа. Тут Левій побачив, що нагору підіймається трибун, посланець Пілата. Спочатку трибун говорив із Крисобоєм, потім із чоловіком у капюшоні. Згодом Крисобой із двома катами підійшли до стовпів, де чекали смерті Гестас, Дісмас і Єшуа. Гестас на третю годину стратив з божеволі від спеки і оводів. І тепер він тихо співав пісенку про виноград. Дісмас страждав більш за всіх. Він не втрачав свідомості. Найщасливіший був і Єшуа, вже в першу годину голова його запаморочилася, а потім він знепритомнів мухи і оводи облюпили йому все обличчя пахви. Виконуючи команди чоловіка у капюшоні, один з катів приніс ведро і губку, змочив її і простягнув на списі. Розплющивши вії, Єшуа подивився вниз. Очі його були мутні, а голос хриплий, як у розбійника, коли він запитав, чому кат підійшов до нього. Кат підніс губку йому до рта, і Єшуа з жадобою припав до неї. Сусіднього стовпа донісся крик Дісмаса, що це несправедливо, що він такий самий розбійник, як і Єшуа. Коли Єшуа відірвався від губки, він попросив, щоб дали напитися і іншим ставало дедалі темніше, хмара закривала вже половину неба, раптом вдарила блискавка. Кат підніс спис до серця Ієшуа, сказав, щоб той славив Ігемона, тихо кольнув його в серце. Кров побігла в Єшуа, по животу голова повисла. Потім Кат таким чином напував Дісмаса і Гестаса. Через кілька хвилин і їхні тіла обвиснули на мотузках. Чоловік у капюшоні йшов за катом. Зупинившись біля першого стовпа, він торкнувся ступні Єшуа і сказав, що той вже мертвий. Те саме повторилося й біля інших стовпів. Після цього всі залишили гору. Гроза вирувала, блискавки, краяли небо. Сипнув дощ, вода потоками бігла з гори на здогін солдатам. Через кілька хвилин на горі залишився тільки один чоловік. Діставшись товпів, він припав до ніг Єшуа. Потім перерізав мотузки, обійняв Єшуа і звільнив йому руки. Вогке тіло впало на левія і потягло на землю. Левій хотів вже взяти тіло на плечі, але якась певна думка зупинила його. Він залишив тіло на землі і побіг до інших стовпів. Він перерізав мотузки і звільнив ще два тіла. Через кілька хвилин на вершині залишились лише два тіла і три пусті стовпи. Ні левія, ні тіла яшуа в цей час на горі вже не було.